управління цивільно-військового співробітництва Збройних сил України в рамках гуманітарного проєкту «Евакуація 200» було передано тіло загиблого представника незаконних збройних формувань, який загинув на території України. Для проведення слідчо-оперативних дій та судово-медичної експертизи було знайдено родичів загиблого представника НЗФ на непідконтрольній Україні території. Та після зв'язку з ними було організовано процес передачі тіла на тимчасовий підконтрольну територію України.